Вище професійне училище номер 11 цьогоріч до лав приймає нових студентів. Урочиста лінійка розпочалася на ганку, аби молодь успішно та легко розпочала навчальний рік, її благословив священик. Робітничі спеціальності мають попит на ринку праці, саме тому заклад займає вагому нішу у підготовці кваліфікованих кадрів. Місто Хмельницький дуже інтенсивно розвивається і, звичайно, потребує робочих кадрів різних професій. І ми пишаємося вами і пишаємося тими, хто працює на підприємствах, як і комунальних підприємствах нашого міста, і промислових. Цьогоріч лави студентів поповнили майже 200 юнаків та дівчат. Ми провели профорієнтаційну кампанію, ми учнів залучали до нашої майстерні, проводили майстер-клас, видавали сертифікати, потім була екскурсія на підприємства. І це дало змогу учням правильно зорієнтуватися. На сьогоднішній день в нас немає таких проблем з набором. Відповідальний рік розпочався на урочистій лінійці для випускників. Вже за рік вони отримають диплом та можливість працювати за фахом на підприємствах міста. Це училище надає тобі розкритися як себе, як особистість. Ти можеш побачити себе з різних сторін, побувати в різних ситуаціях. Ти навіть сам того не очікуєш своєї реакції на те, що має бути. Училище за 3 роки розкриває таланти молоді, адже тут діють гуртки та панує дружня атмосфера. З'явилися море друзів, я розкрила собі таланти, я почала грати на барабанах в нашому училищі, я займаюся радіогрупці, також журналістикою. І ну, тут всі стіни, які дають тобі тепло, затишок і завжди лунає сміх. Училище ще 4 роки тому запровадило для студентів дуальну систему навчання. Майбутні спеціалісти мають змогу половину учбового часу проводити на виробничих потужностях. Маємо на сьогоднішній день навчально-виробничі дільниці на виробництві. Це дає змогу адаптації учнів, це дає змогу більш поглиблено вивчати технології. І ми вдячні підприємствам. Тож перший дзвоник покликав студентів на лекції, аби згодом промисловість Хмельниччини отримала якісне молоде поповнення. Тетяна Москальчук, Михайло Золотарьов. Головні новини Хмельниччини.